Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 4 липня орієнтовно склали. Особового складу – 36 тисяч 200 осіб ліквідовано. Танків – 1589 одиниць. Бойових броньованих машин – 3754. Артилерійських систем – 804 одиниці. РСЗВ – 246. Засоби ППО 105, літаків 217, гелікоптерів 187, автомобільної техніки та автоцистерн 2629, кораблі катери, 15, БПЛА оперативно-тактичного рівня 658, крилаті ракети 144, спеціальна техніка 65. Найбільших втрат противник зазнав на слов'янському та донецькому напрямках. Разом переможемо.